Дуже цікавий варіант печі каміну від словацького виробника Torma. Піч, тому що це готовий варіант, він не потребує додаткового оздоблення, повністю сталевий корпус, внутрішня частина футирована пресованим вермикулітом, має конвекційні отвори, дуже швидко нагріває приміщення, має в номіналі 12 кВт потужності, 150 діаметр димохода, чавунний оголовок димохода, чавунний колосничок. Дуже чітко працює редуктор подачі кисню всередині, незважаючи на те, що він має короткий хід. Знизу ми бачимо бокс для розміщення інвентаря чи для гарненького розміщення дров. Дуже рівної форми ручка, яка не нагрівається за рахунок внутрішньої полої частини. Тобто ця ручечка буде завжди холодною, незважаючи на те, що пічка працює і в пічці горить вогонь. Вартість цього готового рішення приблизно 1900 євро.